Всім привіт. Зараз входжу в огляд. Такий от шампура з підставкою світлою. І зразу йде такий от чохол зразу в комплект. На ліпучці. О, бачите. І тут є 5 шампурів і підставка. Зараз буду це все викладати. Шампура, звісно, дуже гострі. То заводські українські. Ось такий ваш шампур. Дуже гострі ціла. Так мило надучило, що капець. Що можна людину вбити ним. Я просто трохи прихворів, блядь. Не забити так. Не знаю, що. Ой, блядь. Зараз буду знову показувати. У мене пауза не робиться, так що взяю за тимчасові лікарні. Ось це сіло. Справді не впав, що було його. Оце от є всі шампура, ті 5. Ось ті вони приблизно. Ось такі. Але дуже всі гості, капець. Так. Виробляється в Харкові. Так, я секунду. Ось такі от штуки тут 4 мають бути. Ось такі от вони. Ось такі. Тут дві полички, які пахнуть робиться. Там, а ну тихо, тихо. Ну попугай я просто випустив. Так. Тут дві полички, як я вже казав. Секундочку, чайник кипить. Так. Зараз покажу ще. Оце от є типу штирі в землю. Ось тут, коротше, сюди от, зараз. От сюди от. Запускаєш, можна тут на нижню поличку. Я так хочу складу і покажу вам, як це робиться. Зараз. Так, це сюди. Це сюди. Це сюди. О, бачите, чехол пустий. О, пустий чехол. Так. Опа. Опа. А, ще секундочку, складу це все. Але це вже складає, просто пауза в мене не робиться. Такого воно приблизно виглядає. Складене, наче видно. Я так вже розтягнувся. Але я хочу цю складу побачити. Так, це сюди. Ось другий. Так.
секунду. Тримай вже справи для слуха. Даєш мать. Блін. Капець тут складно складати. Дома. А, все, секундочку. Тут дуже тяжко їх складати вони тут всі рухомі. Але дуже прикольні. Як той продавець гарантував, що не дуже довго прослужить. Так. Кошт вийшло мені тут за доставку з Харкова до Львова 171 гривня рівно. На новій пошті. Пішло воно мені приблизно тиждень десь, бо просто там в них якась помилка сталася. І така була фігня. Так, де за друга штука виїхала? Зараз секундочку домі хочу просто дома де спарти, за що вона буде падати мені. Ой, бля. Ну коротше, я другий раз покажу. Буде на природі. Як можна шкурати, як то я роботу. Вдома нереально це скласти. Зараз. Так, в комплекті. Ось такі от, що типа якби шампура ставити на того. Ось на того. Такі 4 штуки входять. І такі от, типа якби, то якби це назвати. Такі, блядь. Ну, коротше, самі ті стойки. Тож такі от загострені. Зараз покажу. Такі от загострені. Я вже ними користувався, вони вже трохи грязні. От така от тут, типу якби закріпка є. Запихаєш от от. Ось тут от. Он сюди от. В ту штуку. Коротше, буду на природі вам покажу все, бо тут вдома нереально то все зробити. Що, дякую всім за перегляд, чекайте наступної серії на природі. Ставимо лайки, підписуємося. Все, всім пока.